О, а цю табличку ми вже бачили. Віктатуру геть. І цих людей ми вже бачили. Ось так, таке. Ви тут координуєте, куди направляєте кудись велосипедистів? Так, ні, я просто за власну ініціативу, тому що там вже машинам нема доїхати, так я кажу, щоб далі не їхали. Чудово, ось бачите, ось так люди саму ініціативу проявляють.